Шановні, головне питання, я думаю, ви зі мною погоджуєтесь, це безпека нашої країни. Вирішимо це питання, будемо більше говорити знову з вами там про протидію корупції, до прикладу, що дуже важливо, про проведення реформ, про зміни в судовій гілці влади, наприклад, я просто перераховую, про медичну систему. А зараз потрібно зупинити агресивні дії по відношенню до нашої країни. В зв'язку із цим, в тому числі, з нами зараз на зв'язку Олександр Мацука, дипломат, колишній голова секретаріату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Пане Олександре, я вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Верховна Рада України підтримала проєкт постанови про, дослівно він звучить наступним чином, про звернення Верховної Ради до Організації Об'єднаних Націй, до Європарламенту, урядів та парламентів іноземних держав та парламентських асамблей міжнародних організацій стосовно неприйнятності військового шантажу відносно України з боку Російської Федерації, який вона здійснює з метою недопущення реалізації європейських та євроатлантичних прагнень України. Розкажіть нам, будь ласка, як працює механізм Організації Об'єднаних Націй, на нашу думку, якою б мала бути оптимальна реакція ООН і світу на фактичне звернення, що існує держава, визнана світом, член Організації Об'єднаних Націй, яку фактично, яка під загрозою, що її можуть порізати на шматки і знищити. Як ви вважаєте, оптимальна реакція на такий заклик до світового співтовариства, яким може бути і має бути? Я боюся, що я вас трошки розчарую. Справа в тому, що ця постанова Верховної Ради – це декларація, це політична декларація. Так. Організація Об'єднаних Націй – це міждержавний орган. Тобто реагувати вона буде на звернення уряду. Якщо уряд буде звертатися до Організації Об'єднаних Націй, то тоді уряд може вимагати якихось дій, і організація має яким чином на це відповідати. Тобто в даному випадку це політична декларація, і що я бачу, що в той же день, коли ухвалили цю декларацію в Раді, Верховній Раді, постпред України при ООН Сергій Кислиця зустрівся із Генсеком ООН, із постпредом Сполучених Штатів, і з поспретом Німеччини, здається. Тобто я думаю, що якраз це дає йому можливість почати якісь розмови про офіси добрих послуг з боку Генсека, про якусь підтримку нас в Раді безпеки і так далі. Але це, оскільки це політична декларація, що робиться? Значить, як її можна використати? Україна, я не знаю, зробили це вже чи ні, але цілком логічно, що цю декларацію поспред направляє до головуючого в Раді безпеки ООН і просить його розповсюдити це як офіційний документ Ради безпеки. Так само, як і може звернутися до голови Генасамблеї, щоб це був теж документ Генасамблеї ООН. Тобто це стає офіційним документом ООН. І крім того, треба... Звернення уряду. Я так розумію, що потрібно звернення виконавчої влади. І сподіваюся, що в українському уряді нас чують. Треба навіть не звернення виконавчої влади. Треба дати вказівки поспреду, що він має робити. Чи повинен він просити скликання засідання Ради безпеки і говорити про статтю 51 статуту ООН, яка дає право на самозахист, чи щось інше. Тому що це достатньо важливе питання, і, звичайно, я думаю, що не то, що поспред, я думаю, що навіть і міністр закордонних справ не може сам прийняти таке рішення чи скликати нам, просити нам скликання Ради безпеки з цього приводу. Що стосується Генсека, він має, знов-таки, він має право запропонувати свої добрі послуги для того, щоб владнати цей конфлікт, але я боюся, що в даному випадку
Москва не дуже буде слухати генсека в цій ситуації. Ну і, на жаль, це не той генсек, який буде проявляти подібну ініціативу. Якби на його місці був хтось з його попередників, то на це можна було б сподіватися. Пан Гутєреш – це генсек, який дивиться в рот тільки постійним членом Ради безпеки і не хоче з ними сваритися ні з якого приводу. Пане Олександре, розтлумачте, що означають добрі послуги від Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй? Це певна посередницька діяльність? Так, це перш за все посередницька діяльність, це пропозиція якихось, якщо є конфлікт, пропозиція якихось шляхів виходу з цього конфлікту. Але ж я кажу, в даному випадку це для генсека ООН це дуже важке завдання, тому що Росія це представляє як її конфлікт з Сполученими Штатами і НАТО. Ну, власне, це я так, мені здається, що вони стали заручниками власної пропаганди. Вони так давно говорили, що в Україні вони воюють з Сполученими Штатами, з Америкою, як вони кажуть, і з НАТО, що вони почали в це, тепер вони вже в це вірять. А як ви вважаєте, Україна має наполягати на скликанні Ради безпеки ООН? Перш за все, Україна повинна визначитися, навіщо вона це робить. Якщо якого результату ми чекаємо, якщо ми просто хочемо засвідчити своє занепокоєння і попросити офіційно захисту від агресії, то звичайно так. Якщо у нас є якісь інші, якщо ми хочемо комусь заглянути в очі, то це звичайно нікому не потрібно. Я вам скажу таку річ: в 2008 році, напередодні нападу Росії на Грузію, грузини не встигли провести скликати Раду безпеки. І вже коли вони скликали, було достатньо пізно для них. Справа в тому, що росіяни скликали Раду безпеки першими і заявили про те, що грузини збираються напасти на Південну Осетію. Я думаю, що в якийсь момент нам треба скликати Раду безпеки в будь-якому разі. І думати про це треба сьогодні і брати до уваги те, що в лютому головою Ради безпеки буде Росія. Як це може позначитись на ситуації? Голова Ради безпеки може затягти час проведення засідання, може, скажімо, пропонувати замість відкритого засідання закриті консультації або закрите засідання Ради безпеки. Тобто вони можуть загальмувати процес, зробити це для нас процес скликання засідання Ради безпеки може бути для нас і важчим, і довшим. Тобто негайно скликати РБ може бути неможливим. Вважаєте, як визначити той момент, коли Україна має поставити питання Руба про скликання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй? В той момент, коли українське керівництво буде певно в тому, що є реальна загроза нападу. Я не кажу вторгнення, я кажу нападу. Тобто це може бути не обов'язково вторгнення наземне. Ну просто у нас цей період розтягнутий, і фактично він вже існує. Ну, на сьогоднішній день, наскільки я чую, українське керівництво говорить, що все під контролем і нападу не буде. Тому я так розумію, що зараз в офісі президента і в МЗС, мабуть, не бачать необхідності скликати таке засідання. І я тут не можу судити, тому що я цією інформацією не володію. Пане Олександре, декларованою метою діяльності ООН є підтримка і зміцнення миру і міжнародної безпеки. Та це от саме наш випадок. На вашу думку, взагалі, чи застосувала Організація Об'єднаних Націй максимум своїх можливостей для упередження
наступу на Україну, і війни в будь-якій формі? Давайте визначимося, що таке Організація Об'єднаних Націй. Давайте розділяти секретаріат Організації Об'єднаних Націй і організацію як майданчик міждержавний. Секретаріат в даному випадку займає таку вичікувальну позицію і намагається не робити різких рухів, щоб не образити росіян. З іншого боку, члени Ради безпеки, якраз це, ті наші союзники, вони роблять все, що вони можуть для того, щоб запобігти негативному розвитку в Україні. Тому я думаю, що звичайно, Організація Об'єднаних Націй могла б зробити більше, якби її очільник не так боявся російського впливу і не був під ним, на жаль. На жаль, так, справді. Як ви оцінюєте зусилля української дипломатії захист України? Я можу судити тільки по тому, що я знаю, тобто по Організації Об'єднаних Націй, те, що я бачу, що робить поспредство ООН в Нью-Йорку і поспредство ООН в Женеві. От якраз ми використовуємо всі майданчики для того, щоб донести нашу позицію, і робимо це достатньо ефективно. От, але в даному випадку потрібна підтримка з боку керівництва держави. Коли ми говоримо про якісь наміри Росії агресивні, а керівництво держави говорить, що це неправда. Коли наші союзники говорять про те, що вони переймаються тим, що можливе загострення, а керівництво держави говорить, що нічого такого не немає, і це нагнітання з-за кордону, то власне українська дипломатія в достатньо складному, скрутному, я б навіть сказав, стані. Така ситуація на сьогодні. Майданчик Організації Об'єднаних Націй, навіть як трибуна, залишається важливим для української дипломатії, яка є активною, що ми щойно почули від Олександра Мацуки. Олександр Мацука з нами був, дипломат, колишній голова секретаріату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Пане Олександре, дуже вдячний вам. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.